В тому архіві, який я привезла до Києва, був, зокрема, лист Максима Славинського до Євгена Чирикова, великого друга Лесі Українки, в родині якого у Мінську зупинялась Леся Українка, приїжджаючи до свого коханого Сергія Мержинського. А Чиріков, в свою чергу, був другом Сергія Мержинського. Максим Славинський, який довший час жив у Петербурзі і був редактором багатьом тамтешніх видань, зокрема українських, він народився на Київщині, у містечку Ставище. Його батько був садівником у графині Браницької. Хлопець дуже рано втратив маму. Навчався тут у гімназії в Києві. І пізніше навчався у Київському університеті Святого Володимира. Він спочатку вступив на медичний факультет, але це йому не сподобалось. І пізніше він закінчив юридичний і історико-філологічні факультети Київського університету. Тобто він 10 років вчився в університеті. Вчився дуже успішно. Був одним з найулюбленіших учнів професора Володимира Антоновича. І той вважав, що Максим обов'язково продовжить його в науці. Його улюбленими учнями були Михайло Грушевський і Максим Славинський. Але одного дня Максим признався йому, що наукової кар'єри робити не буде. Професор був дуже розстроєний, образився на свого улюбленого учня, а потім, коли вони зустрілись, він йому сказав: «Я все розумію, я знаю, що нам не тільки вчені потрібні, але потрібні і журналісти, і політики для того, щоб вибороти гідне майбутнє нашій Україні». І він дав йому таку путівку в життя, і тоді справді Максим Антонович почав активно працювати в журналістиці і дуже багато робити для України. З Лесі Українкою це хлопець з її братом познайомився зовсім молоденьким. Ларисі було тоді тільки 15 років. Сталося це знайомство в Колодяжному, бо один зі знайомих, дорожній майстер Пильчиков, сказав, що тут поруч живе така класна родина, треба до них сходити в гості. Вони навіть йшли туди двічі. Ну, значить, під'їхали, там десь на полостанку вийшли. Але перший раз Максим Антонович розвернувся і пішов геть. Йому було соромно, що в нього дуже бідний одяг, і взагалі якось так він такий сором'язливий дуже був. А друге, він таки прийшов до Косачів. І відтоді вони почали дуже дружити, організували разом у той гурток «Плеяда». Все життя, скільки Леся Українка була жива відтоді, вони разом працювали над перекладами з Генріха Гейне. І це були надзвичайно важливі етапи цього шляху. І вони разом переклали книгу пісень Генріха Гейне. Вона побачила світ у Львові саме тоді, в період роботи гуртка «Плеяда» 1892 року в журналі «Заря». Була опублікована рецензія Осипа Маковея на цю збірку, дуже докладна, дуже приязна. Дуже гарно відгукнувся на вихід цієї збірки і Михайло Драгоманов. Єдине, що він сказав, що ну не змогли ці добрі за своєю суттю люди передати злість Гейне у своїх перекладах. Ось тут є дарчий напис. Це з альбому Олени Пчілки, дарчий напис Максима Славинського 894 року Олені Пчілці, першому і доброму моєму критикові, високоповажній Ользі Петровні Косач, Максим Славинський. А далі теж
таке ж фото. Це він їх декілька зробив у, значить, бачите, це теж з цього періоду, і там вже напис інший, там віршовані рядки, і це вже з альбому Старицьких. Ось гімназія, де навчався Максим Славинський. А ще багато років життя і щастя спілкування у Максима Антоновича Славинського було пов'язано з хором Миколи Лисенка. Він був активним учасником цього хору. Лисенко возив цих дітей по всій Україні, і вони виступали, представляючи українську народну пісню. Це студентський хор Київського університету. Ось викадровка, ось Максим Славинський на цьому фото. Отакий він був в той період. Це була перша, одна з перших закоханостей Лесі Українки в своєму житті. Він теж дуже приязно ставився до неї. Багато років їхнього спілкування було надзвичайне. Єдине, що не завжди ті, хто закохується в молодості, потім створюють свої сім'ї. Я не дарма представляю такий кадр. Багато хто може пізнати, що це наш ботанічний сад імені академіка Фоміна, сад Київського університету. І саме тут колись свого часу Максим Славинський, приїхавши з канікул, які проводив іноді у батька у Ставищі, а частіше у Косачі, у Колодяжному, він приїхав сюди, у Київ, заплатив за навчання, і виявилось, за літо підвищилась ціна, і грошей більше не залишилось. І бідний хлопець не мав куди йти, і він взяв свої речі і пішов у ботанічний сад. Ну, все було б нічого, але сталося так, що почалися зливи. І оцей мокрий хлопець сидить у ботанічному саду, а повз нього йде приват-доцент університету, побачив його і каже: «Боже, дитина, та що ж ти тут робиш в таку погоду важку?» І він забирає його до себе додому і дає йому можливість безкоштовно у нього жити. Ось така була історія. А ще Косачі згадували ще одну історію. Справа в тому, що Славинський не тільки прекрасно вчився, але він ще й був старостою курсу. І він був відповідальним за студентські вечірки. Вони теж проводили дискотеки, танці. І, значить, ось на такій вечірці представники золотої молоді затіяли бійку. Ну і він мусив іти розбороняти їх. Високий, гарний хлопець з блакитними очима, сильний. Але якщо їх було декілька, то йому перепало. І він після того весь ходив синій, очі запливли. Ну, тобто вигляд був не дуже. І відповідно він мав якийсь час загоюватись. Косачі страшенно переживали про нього, всі його друзі, і співчували, допомагали йому, переживали, як скінчиться ця справа, чи покарають нападників. А пізніше в листі до матері 893 року в грудні Леся Українка напише: «Славинський вигоївся настільки, що знаки ледве знати, але з головою видно не все гаразд, бо займатися йому остро заборонено тижнів три, бо бились так, що видно був струш з мозку». Перед вами знаменита картина Врубеля «Царівна лебідь». Врубель писав її зі своєї дружини Надійки. І всі в оточенні Лесі Українки прекрасно знали. Тоді вона ще на той час не була одружена із Врубелем.
Але вони знали, що Славинський таємно закоханий в цю актрису, співачку. Він ходив на її концерти, він дарував їй квіти. І десь душі надіявся, що може створити з нею родину. Ось одна, вона в одній з своїх ролей теж, значить, от якраз царівни лебеді. Надія Забелло, знаменита, а це вже інше. І от, значить, він був закоханий, проте вона вибрала собі Михайла Врубеля, художника знаменитого. Ну і ми знаємо, що Леся Українка хворіла на кисковий туберкульоз, мала багато проблем зі здоров'ям, постійно лікувалась. І їй дуже непросто жилось. Але прийшов час, і Славинський зустрів свою долю, свою Марію, і вони одружились, жили дуже щасливо, правда, цей шлюб дітей не дав. Виявилося, що Марія так само хвора, як і Леся Українка. І їм навіть довелося продати свою квартиру в Петербурзі, він вже там працював, міцно стояв на ногах, і витратити все це на лікування Марії. І, в принципі, всі його зусилля були нагороджені тим, що дружину вилікувати вдалося. І вона його навіть пережила в житті. Пізніше доля склалась так, що вона залишилась в еміграції в Празі і вже там доживала віку. Так? Ось теж Максим Славинський. Це викадровка з фото, де він ще з своїми трьома братами. Цей сюжет ми ще будемо пізніше розшифровувати, бо будемо говорити про нащадки. Подальша доля Максима Славинського була теж дуже непростою. Він свого часу був депутатом Державної Думи Росії в українській фракції. Така була фракція у Петербурзі. Виборював права України. Потім він брав участь у великих зібраннях, демонстраціях в час, коли в Російській імперії впала царська влада. Він виходив на ці демонстрації з жовто-блакитними прапорами і потім повернувся в Україну, де він активно працюватиме на українську державу. Про це ми поговоримо наступного разу.